ранок. У нас, что у нас, пятница. Бежим с Димой в школу. У него сегодня тоже учеба. Саша сьогодні вихідний, но в школу не захотів йти. Він каже, що вже і так дофіга пропустив, типу смисла йти нема. То він спить вдома. Кстати, Надо ще двір набрав, сказав, що його не буде. Тут в школі треба, якщо ви пропускаєте, дзвонити, казати. Бо якщо ви не скажете, то там штраф. Я не знаю скільки, але я чула, що можуть навіть 400 крон зняти. 400 крон – це 2000 гривень на минуточку. Того краще попереджувати. Да. І біжимо в школу вчитись. Сьогодні ще підемо за безплатними продуктами опять. Мені, кстати, вже так задувалося з ними ходити. Ми все одно не йому практично. Да. Ну ладно, подивимося, може сьогодні щось хороше дадуть, а я вже жену. Да. Короче, побіг в школу. Паляниця. Окей, then, Рома. Якщо чесно, я вмираю. На дворі 26, по-моєму, градусів, але навіть в погоді показує зірочка, типу, що можливо якісь там перебої із-за аномальної жари. У них 26, це не так, як в Україні, реально жарче, наче всі 32. І зараз розпакуємо продукти, покажемо, що нам сьогодні дали. Сьогодні, кстати, непогані реально продукти. Так, продукти, що нам дали. Якесь молоко для кофти, як хлопці кажуть, дрожжі. Масло, сосиски, грецький, йогурт. О, не можна салати заправляти. Це не для грецького салата. Просто грецький йогурт. Це улюблене буде. Давайте не для Цезаря, це зараз зовсім буде салат. Картошка. Огород, помідор, яблуко. І скільки красиво. Ще сосиски. Ого, скільки сосисок? За школу не зразу. Лавашик. Чисто ті лавашки, які ми купляли. Кабаса. Ми це купляли? Ну, ми ж похожі купляли, ні? Я думала, що пухки. А, це такі тоненькі, я думала, це пухки. Так. Потім. Сладості. Сладості. Кстати, зі реально цікаво, чи вони вкусні. Дуже не вкусні. Піцик. Піца. Настоячі. Ой, я, кстати, не розказував, луку мені. Булка. Прикольно. Нам вчора тушки дали булку. Закончилась в мене пам'ять, тут різні все, що фрукти, що виноград. Зелененька. Булки якісь прям такі хороші. Ончики. Ончики. Перчики. Так, фрукти, овочі. Ну, я так швидко покажу. Масло, ресні булки, масло, а то я трохи от луку. Апельсин це школи. Овочі, апельсин. Це со школи. Ну, реально непогано сьогодні так. Ну, да. Так. Зараз будемо щось їсти. Щось слабше купити ці штучки. Тож кончики. У нас вже пройшло півдня. Ми прийшли додому, я поїла і виробилась. Так класно поспала, єлі проснулась. Але проснулась, мала йти в магазин. Йдемо в магазин за пивом, бо завтра йдемо на шашлики. Не самі даже. Да, ми завтра домовились коротше, з дівчинками, з мальчиками, не знаю, як об'яснити, коротше, піти на шашлики. В школі познайомились всім. І ми вже домовлялись, що, коротше, навірно, місяць, як вже ми маємо піти, і наконець-то завтра йдемо десь до моря. Да. І розкажу вам, кстати, ще про мовну школу. Тож інтересно, коли ми поступали в мовну школу, в когось був екзамен, в когось просто були інтерв'ю, як у нас, і нас поділили на рівні. Хто знає англійську, в основному ділили на третій рівень. Мені там задали два питання на англійські, наскільки я її хорошо знаю. Що таке іменник і що таке дієслово? Це всі вопроси, що там були. І розподілили, типу, вищу групу. Діму Саші, так коли не знаю, типу, поділили, ну, типу, в другу там є. Перша, друга, третя. Короче, вони в другій, я в третій. І від того, як нас поділили, так ми вчимось далі. Вони якось странно не дивляться на рівень того, хто наскільки знає. У нас дівчинка, оце завтра ми з ними йдемо на шашлики. Вона дуже офігенно знає датську, вона реально її вчить. Вона знає більше слов, ніж, мабуть, вся група. І вона каже: ні, ну тебе щось приділили на модулі 2, ти вчишся, типу не на вищому, а на нижчому. Ну якось так странно. Нижчий вищий рівень, я так, як нам пояснили, в вищому. По-перше, ми перескакуємо чись один модуль. Ми його маємо пройти самостійно, а по-друге, там. Буде якось більше граматики, більше читання чи чого ще, коротше, і потім, типу, в кінці школи складніший екзамен.
Но якось так тупо вона реально вчить, вона реально знає, але її переводить поки що не хочуть. Сказала, що типу, я не можу сказати, що це невозможно, це дуже важко, типу, і... ну коротше, якось дуже странно. І вже у нас є ще одна дівчинка, яка взагалі англійську раніше преподавала, яка офігенно лучше всіх нас в місті знати, знає англійську. Її так само поставили чись на другий модуль і теж сказали, подивимося в кінці. Система просто птична. Вони, кстати, для них так важливо знання англійської, не важливо, наскільки ти там вчиш хорошо датську, скільки ти її знаєш, а от знання англійської, типу, в них дуже частіниться, бо ти, типу, тоді вчив, типу, граматику, значить, і коротше, тобі було легше засвоїти. Коротше, інтересна система, ну да. Ігли мамазін, кстати, я ще коли купувала одежу, не показала, купила крабик, наверное, не видно. Так удобно, я от з 15-го хотіла купити, постійно тісто забувала, то, коротше, мені ж жалко, на нього було грошей, а тут, коротше, купила, класно. Все, побігла, тверточка. Так, ну що, пиво ми купили, додому вернулись, пиво морозиться на завтра. І в нас по традиції спортик. Да, будемо займатися. Вечірня рубрика «Діма і їда». Кстати, цю штуку ще дали дуже вкусно, це типу пахлава. Вона така сладка, що її кусочок з'їсти і не їстись. Пробував? Ні, пробував, що бабулька на пельмені приглашали. Так, кстати. А той, що терлося в тебе сьогодні, не було? А. Погано, що в тебе? Макарошки маленькі з м'язком. Кстати, вкусні сосиски? Сосиски, так, це нормально, такі макароші. Що розкажеш подписчикам? Ну, я скучно дуже. Жду хороших новостей. А потім колись розкажемо, що там за новості. Понятно. Це все. На, Настю в школу виганяють. Він там в розстроєних чувствах, Настя плаче. Та Настя не виганяють, що ти не виганяють. Я тобі говорив, треба інтригу, скандал. Його Настю виганяють, що зробила? Договорилась. Розкажи, який ми серіал почали дивитися. Що? Серіал, який ми почали дивитися. Серіал хороший, але так як ти засинаєш на перших 2 хвилинах, то я не дивлюсь без тебе його, щоб тоді не дивитися ще раз. Ага. Еліту почали дивитися. Yeah. Поки не знаю, як би я заснував через 10 хвилин від початку, но... Він вроді непоганий. Yeah. Ну, походу, як обично, що американських школьників, когось одних вбили. Багатих, других бідних, той вбив і все, понеслась. Так. Yeah. Yeah. Сашкові контракт не дали, якщо вам дуже інтересно. Так, да, кстати, непонятно, що суки. З контрактом. Ой. Це. Я вже, по-моєму, розказувала, але тепер вони почали додавати до того, що типу, нема прав, хоча це було ясно ізначально. Як... Так вони знали, коли на роботу їх брали. Так, коли Саша брали на роботу, типу, всі знали, що в нього нема прав, вони сказали, не проблема, типу, що ми можемо зробити права, типу, можна поки без прав робити. Тепер він проробив 2,5 неділі. Йому кажуть, ой, ми робимо контракт, ну щось непонятне, в тебе ж нема прав. Саша каже, ну ви ж це знали. Ну, коротше, якось странно, і контракт поки ніхто не дає. Ну, да. Як вам казали, Гришку, ти давно хочеш підділити українці? Той сам буде із Томасом, да, Сашко? Це тут є куратор, який, типа, закріплений до всіх українців, який, типа, должен їм допомагати. Ну, він постійно до всіх морозиться. І вже знайшлись українці, які кажуть, чому Гришка, ти давно люлей... А, каже, ти, Гриша, ти люлей, каже, получав вже тут українців? Він каже, ні. Каже, ну, я, наверное, буду перша. Да, в принципі, коротше, всі новості. Віддам завтрашніх шашликів, бо тут вже скучно капець. Дуже ждем, я не пам'ятаю, я розказувала, але приїде подружка, Аня приїде в кінці місяця, її вже так жду, бо реально тут дуже скучно ми всі її ждемо. Ігор, покажи сіськи. Вона не дивиться, наверное, відоси. Да. І всім дякую за перегляд, гарного вам вечора і пока-пока.